Днями в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відбулося дитяче свято під назвою «Казковий світ природи». Його тематикою стали питання збереження та гідного ставлення до навколишнього середовища рідного краю. От уже шестой год подряд в радушних стінах музею Придунав'я проходить праздник «Сказочний мир природи». І сьогоднішній день не стало ісключенням. Ми дуже раді, що сьогодні ви пришли вместе с нами разделить этот прекрасный день, Международный день защиты окружающей среды. Завідуюча відділом природи музею Придунав'я Анджела Діденко і науковий співробітник Олеся Омельчук підкреслили, що тема свята в 2019 році – боротьба із забрудненням повітря. Вона актуальна і для Придунайського краю. Називається цей праздник екологічним, тому що ми з вами вспоминаем о проблемах природы. И название у него такое волшебное – «Сказочный мир природы». Окружающей среды является народным праздником. Днем, когда можно сделать что-то особенное для Земли или стать лидером перемен. Это что-то можно организовать как на местном, так и национальном или глобальном уровне. Это может быть вклад одного человека или целого коллектива. Директор музею Ольга Терон нагородила подяками тих, хто взяв участь в організації екологічного свята. Серед них – керівники станції юних натуралістів, станції юних техніків, палацу дітей та юнацтва, художньої школи, танцювальних колективів міста. Праздником вас, дорогі! Продовжився захід конкурсами, смішними жартами і рухливими іграми за участю веселих клоунів. Вихованці палацу дітей та юнацтва, дитячої музичної школи номер 2 та палацу культури підготували для гостей велику концертну програму. Театралізована мініатюра бабусі, в якій взяли участь діти співробітників музею Придунав'я, викликала дзвінкий сміх. Маленькі дівчата, одягнені в старовинні наряди, в яких танцювали під сучасну дискотечну музику, були перлиною програми. У цей день на території музею працював арт-майданчик. Учні художньої школи, клас Лариси Соріної, доповнювали образи бажаючих аквагримом. Крім того, тут проходили майстер-класи – ботанічна ілюстрація і лялька-мотанка. У дворі можна було прогулятися серед доглянутих квіткових клумб і побачити багато цікавого. Яскравими фарбами сяяли виставки робіт маленьких городян. Свято вийшло яскравим і незабутнім. В музеї Придунав'я панувала атмосфера азарту, веселощів і позитивних емоцій. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.